Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 грудня. Сьогодні у випуску. Всеукраїнська акція «Живи та працюй в Україні». Сумський центр зайнятості влаштував виїзний ярмарок вакансій. У Сумах назвали кращих педагогів міста. Під ялинкою з мером. Сумчани матимуть можливість зустріти Новий рік на Майдані Незалежності. Живи та працюй в Україні. Керуючись цим гаслом, Сумський міський центр зайнятості спільно з гіпермаркетом «Епіцентр К» влаштував масштабний виїзний ярмарок вакансій. Одночасно із Сумами такі заходи відбулися у 30 містах України. В яких професіях нині найбільша потреба та які вакансії є популярними на сучасному ринку праці – дивіться далі. Швейне образування, тобто закінчив 6-те училище, кравець. Де шукати роботу, як правильно скласти резюме, чи варто перевчитися і отримати нову професію? Фахівці міського центру зайнятості прямісінько у холі гіпермаркету надають консультації з працевлаштування. Поруч для зручності відвідувачів – послуги юриста та психолога. Виїзний ярмарок вакансій влаштовують в одному з найбільш відвідуваних городянами місць. Для епіцентра це можливість презентувати себе і знайти професіоналів. Ну, ми вже достатньо давно співпрацюємо з центром зайнятості. Завдяки даній акції ми зможемо залучити більший поток пошукачів, які дійсно зацікавлені в роботі. Працівники більш робочих спеціальностей, але також у нас відкриті вакансії фахівців. Тобто ми завжди відкриті до діалогу. Очільник міського центру зайнятості Микола Кухтик розповідає, така співпраця – приклад партнерських стосунків між службою зайнятості і роботодавцем. Додає, спільною акцією прагнуть вирішити питання працевлаштування. Сьогодні воно, як ніколи, актуальне – через відтік кадрів за кордон. Мета цього заходу – привернути увагу до роботи в Україні. І перш за все, привернути увагу всіх роботодавців міста, що сьогодні платити людині треба не мінімальну заробітну плату, а достойну заробітну плату, щоб люди не виїжджали за межі. Тому наша мета – живи та працюй в Україні, а міський центр зайнятості буде все робити для того, щоб працювали люди тут. Прийняти в свій колектив нових працівників готовий гіпермаркет. Та не лише про роботу в епіцентрі мають змогу дізнатися відвідувачі ярмарку. До їхніх послуг – база вакансій міської служби зайнятості. На даний час у нас нараховується приблизно 793 одиниці, з них у нас 467 – це робітничі професії, і взагалі службовці у нас десь 240. Проте у нас мобільна база вакансій. Тобто весь час інформація поновлюється. До консультантів вишукується черга із сумчан. Так ніде немає. Тут зручно, дуже зручно, хорошо. Яка робота в школі? Ну, робота продавця. Я закінчив сумську торгівлю. Щоб... В нашому місті мало таких мероприятий, і вони потрібні для людей, які іщуть роботу. У мене друзі, дуже багато друзів безробітних, які іщуть роботу. Я думаю, що якщо б багато побували на таких мероприятиях, однозначно щось для себе подискали б. Міський центр зайнятості вчить клієнтів бути активними та цілеспрямованими. Усім, хто звертається, надають широкий спектр профорієнтаційних послуг. Навчання, кажуть, теж відіграє вагому роль. Директор центру озвучує проблему – до 70% усіх безробітних в Сумах із вищою освітою. В той час, як ринок праці потребує зовсім іншого – робочих рук. Із тисячі вакансій, яка в місті є, це в основному це робітничі професії. Це і кухарі, і кондитери, і парикмахери, це електрики, слюсари, водії. Дуже проблема велика з водіями, тому що всі водії виїхали. У нас раніше націлювалися на те, що от закінчиш університет, інститут, будеш заробітну плату мати. Ти провчилася 4-5 років, отримала освіту, а влаштуватись вона не може за професією і доводиться і тоді перенавчатися. Зараз престижно мати робітничу професію, але цю роботу треба посилити нам в плані агітації і в плані того, щоб донести інформацію до наших дітей. Ще один меседж – не варто полишати рідний край. Посадовці закликають сумчан добре подумати, перш ніж обрати роботу за кордоном. Та нагадують, міський центр зайнятості завжди готовий простягнути руку допомоги. Все, що вимагається від самих безробітних – проявити ініціативність і наполегливість. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
інструменти та механізми правової освіти громадян. Аби об'єднати зусилля у підвищенні правової грамотності сумчан, у Конгрес-центрі СумДУ зустрілися представники обласної та міської влади, Центру надання безоплатної правової допомоги та громадських організацій. Написання заяв та скарг, відстоювання позиції у судах, отримання фахових консультацій. Правової допомоги в області, говорить заступник губернатора, потребують сотні тисяч людей. Послуги приватних юристів задорогі, тому за підтримкою жителі Сумщини йдуть до влади. На жаль, ми сьогодні можемо констатувати, що не завжди ця освіченість на відповідному рівні. Як державні органи ми вживаємо певних заходів. І тут Наталя Павлівна, ми спільно з юстицією останні рази, останні там три місяці, навіть проводили спільні рейди по підвищенню освіченості громадян, зокрема в питанні заключення аграрних договорів і про оренду. Але таких питань надзвичайно багато. І, звичайно, державна служба не все може охопити і не скрізь є професіоналами, не до кожного дістаємо. Для вирішення правових проблем на місцях працює майже 100 центрів надання безоплатної правової допомоги по всій Україні. Роботу цих закладів називають найуспішнішим проектом уряду. У Сумській області є один регіональний центр, 5 місцевих закладів та 14 бюро. Таких бюро 14. У нашому Сумському місцевому центру ми обслуговуємо близько 500 тисяч населення. Це Білопільський, Сумський район, Путильський район, Краснопільський, 5 назвали, і безпосередньо місто Суми. І контактний центр, це знову ж таки, він працює за ініціативи Сумського місцевого центру, був створений контактний центр. Цей контактний центр працює з 7 ранку до 22 години вечора в телефонному режимі. Сидя на кроваті, як говориться, або на дивані, ви можете зателефонувати і отримати будь-яку правову інформацію, отримати відповідь на будь-яке правове питання. Цьогоріч Центр надання безоплатної правової допомоги отримав соціальний Оскар СумДУ у номінації «Інновації в сфері публічного управління». Заклад запровадив школу параюристів, які надають допомогу людям з обмеженими можливостями. На сьогодні, я хочу сказати, практично половину зменшилося звернень громадян до Сумської міської ради. Бо чому? Перш за все, це у нас є такий центр правової допомоги, і вже мешканці, які звертаються в міську раду або на особистий прийом, або до заступників міського, кожен начальник управління або відділу, або департаменту теж проводить свій прийом. І якщо це питання не залежить від Сумської міської ради, ми їх направляємо вже до цього центру. І тут їм надають дійсно юристи кваліфіковану правильну допомогу, бо ці деякі питання не стосуються взагалі повноваження Сумської міської ради або надання тої соціальної допомоги. То саме головне, ми на сьогодні такі є вимоги, вони, як кажуть, це підвищення якості освіти вже наших працівників. Над підвищенням рівня правової освіти працюють і громадські діячі. Голова об'єднання «Сумське громадське коло», до якого входить 18 організацій, говорить, важливо, аби кожен міг вирішувати елементарні правові питання, такі як написання заяв чи ознайомлення з договорами. Тому створили школу волонтерів, де охочі отримують знання від фахових юристів, аби допомагати іншим. Ми її хочемо поетапно зробити. Что первый этап – это будет школа волонтеров, те, которые пройдут для себя. Вот для себя, что, как одна женщина сказала, я хочу помочь еще кому-то, кроме себя. Но сначала я хочу помочь себе. Это очень хорошо, это очень большая мотивация. Вот. И без знаний вот тех правовых, вот то, что я могу. И даже написать заявление, вот мы помогали там писать заявление, что я считаю, что вот это вот первый этап до вашей правовой допомоги. В результаті круглого столу представники влади, правозахисники та громадські активісти визначили, що роботу над розгалудженням системи надання правової підтримки слід розширювати, залучаючи жителів області до тематичних тренінгів і навчань. Тетяна Мастіпан, Валерій Коваленко, АТВ.
Батьківщина – не товар. Українська земля має належати українцям, які на ній працюють, а не олігархічним кланам та латифундистам. На Сумщині партійці, аграрії і селяни вимагали заборонити впровадження вільного ринку землі щонайменше до 2020 року. І Верховна Рада дослухалася. Землю продавати не можна, доки не стане чинним закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. Селяни та містяни, дрібні фермери та аграрні підприємці. Всі збираються разом, аби підтримати подовження мораторію на вільний продаж земель сільськогосподарського призначення. Переконані, країна до цього не готова і наслідки можуть бути тяжкими. Ми знаємо, як в нас в країні пройшла приватизація підприємств, вони опинилися всі в руках олігархів. Так само буде і з землями сільськогосподарського призначення. Після дозволу на продаж вони опиняться у руках декількох сімей, які будуть повністю володіти Україною. Вже доходимо до 1861 року, коли кріпосне право було. Якщо ми землю продамо, ми будемо там усі. Продали заводи, фабрики. Що ми отримали з вами? Нічого. А те ми отримали землю. Я хочу жити на своїй свободній, незалежній Україні і ходити на землі, дихати цим повітрям. Більше їх запродавати нашу землю. У нас вже все забрали, всю повністю. Осталось тільки душу і землю, а душа – це земля. На площі представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яке послідовно захищає право українців на рідну землю. Партійці говорять, скасування мораторію – це ще й питання державної безпеки. Адже йдеться про 42 мільйони гектарів землі, понад 70% території України. Ви знаєте, що в цьому році «Батьківщина» ініціювала проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони продажу земель сільгосппризначення. Ми збирали підписи, ми були у населених пунктах і ми відчули позицію людей, не тільки сільських, а й міщан, про те, що потрібно заборонити продаж землі. Потрібно заборонити продаж землі, поки держава не урегулює ключові моменти, які, завдяки яким би дійсно земля стала товаром. Щоб земля мала ціну, щоб цю землю міг купити фермер, який її обробляв, який знає, як з нею працювати і який забезпечує робочі місця своїм односельцям. І сьогодні приймаємо резолюцію, звернення до Кабміну, до президента і до Верховної Ради з вимогою продовжити мораторій на продаж землі на 5 років. Серед вимог – виконання коаліційної угоди в парламенті стосовно підготовчих кроків впровадження прозорого і цивілізованого обігу земель, а також початок широкого обговорення земельної реформи. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТІВІ. У Сумах затримали наркодилера. Молодик замовляв психотропні речовини. За одну таку посилку чоловік отримував не менше 3000 гривень. Подробиці далі. Інформація про можливу причетність жителя Миколаєва, який винаймає квартиру у Сумах, до розповсюдження наркотиків з'явилась у поліції кілька тижнів тому. Правоохоронці зібрали дані про діяльність чоловіка та затримали його на пошті під час отримання чергової партії речовини. После проведения оперативной комбинации он был задержан после получения крупной партии у перевозчиков, крупной партии психотропного вещества PVP. Как показала экспертиза, это 40 грамм этого психотропного вещества, изготовленного в большинстве случаев в Китае. А также непосредственно при обыске в его квартире, которую он снимал здесь, было изъято более 20 грамм психотропного вещества амфетамин. У квартирі також знайшли ваги, які затриманий використовував для фасування товару. Свою вину чоловік визнав. Наркотичне вещество. Не розбираюсь особо в видах наркотиків, як їх називають. А де взяли? Мінтайм, почта. Вартість вилучених наркотиків складає не менше 30 тисяч гривень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом зберігання та розповсюдження наркотиків. Якщо вину затриманого доведуть у суді, найближчі 8 років він проведе за ґратами.
учитель року 2018. У першому міському етапі всеукраїнського конкурсу взяло участь 20 педагогів із 13 шкіл обласного центру. За першість змагалися в номінаціях – українська мова та література, німецька мова, фізика та фізична культура. Хто став найкращим, які подарунки чекали на переможців і які відзнаки отримують лауреати наступного обласного етапу – дивіться в сюжеті. У Палаці культури «Хімік» проходить святковий концерт для учасників міського етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018». Почути імена переможців зібралася повна зала педагогів. 20 конкурсантів представляють 13 сумських шкіл. Шестеро викладачів мають вищу кваліфікаційну категорію і восьмеро – першу. Втім, більшість з них бере участь в конкурсі вперше. Участь в конкурсі «Учитель року» беру вперше, тому для мене це святкова мить, було дуже хвилююче дійство, і різні почуття сьогодні борються в моєму серці, то радість, то хвилювання. Усі конкурсанти пройшли декілька випробувань. Тестування з фахової майстерності, презентація досвіду роботи, практична робота, конкурсний урок поза межами рідного закладу, методичний практикум і навіть майстер-клас з педагогічної майстерності. Було запропоновано пройти фахове випробування, презентація досвіду, майстер-клас і провести урок в іншій школі з іншими дітьми, представити свою творчість, майстерність, креативність, педмайстерність. Серед інших складні етапи проходила Наталія Кудояр, яка присвятила фізиці 21 рік свого життя. Участь була дуже цікава. Журі створила таку атмосферу спокійну, де можна було розкрити, показати своє вміння, свої навички. Тому і найбільше те, що побачила те, над чим треба ще працювати. Конкуренти були всі достойні перемоги, тому було, можливо, і важко з ними конкурувати. Але я задоволена тим результатом, який я отримала. Максимальна кількість балів, яку можна було отримати – 260. Протягом відбору педагоги демонстрували сучасну та креативну техніку викладання уроку в рамках пілотного проєкту «Нова українська школа». Сьогоднішнього дня в умовах реформи, нового закону про освіту і також нової української школи – це дуже важливо, тому що це йдуть напрацювання кращого досвіду методичного, кращого досвіду роботи з дитиною, успішної роботи з дитиною, створення освітнього простору. Ці педагоги представили нам на рівні міста. Переможцями першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018» стали 4 викладачі. Алла Михайлик – учитель німецької мови та Наталія Кудояр – викладач фізики зі спеціалізованої школи номер 7. Учитель фізичної культури 9-ї школи Тетяна Литовченко. Вчитель української мови і літератури у 26-й школі Тетяна Панченко. Вони отримують цінні подарунки від міського управління освіти і науки та спонсорів. А ще грамоти і премії в розмірі 100% посадового окладу. За підсумками наступного обласного етапу конкурсу, де візьмуть участь кращі педагоги Сумщини, переможці та лауреати отримуватимуть щомісячні надбавки до зарплати протягом року. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, ITV. Сумчани матимуть можливість зустріти Новий рік на Майдані Незалежності. Опівночі під головною ялинкою розпочнеться новорічна феєрія. А бажання підбій годинника разом з городянами загадуватиме міський голова. Всі міські служби почали підготовку до святкової декади. Прибрати, прикрасити і, головне, створити новорічний настрій сумчанам. Стартуватиме новорічний марафон 19 грудня. На Святого Миколая о 17-й годині відкриють головну ялинку міста. Якраз дуже цікаво буде проведено наше відкриття ялинки. Ялинка незвичайна. Ми намагаємося створити атмосферу свята цікавими якимись спецефектами, цікавими розвагами. Будуть вітати всіх сумчан цікавими творчими номерами, цікавими концертними номерами, цікавими розвагами. Безумовно, що будуть вітання і Святого Миколая, і Діда Мороза, і Снігуреньки.
19 грудня на сумчан чекає тригодинна розважальна програма з вогняним шоу і ростовими ляльками. Незвичайним обіцяють зробити оформлення площі. На ній працюватимуть святково прикрашені торгові точки і дитячі атракціони. Приємною несподіванкою для городян стане відкриття ковзанки на площі Незалежності. Це в нас сучасна ковзанка, така, як знаходиться на авангарді. Її нам готують і вже працюють з літа над цим питанням. Наш хокейний клуб «Суми» – це нове технічне обладнання, тобто холодильні установки. І, тобто, незважаючи на погоду, вона в нас буде працювати. Бажання мера – це надати нашу роздягальню Сумської міської ради для зручності дітям, щоб було і тепло, і гарно. Хоч там і будуть свої роздягальні, але будуть створені якраз такі гарні умови. Проте головний сюрприз на сумчан чекає саме новорічну ніч. Вперше, саме вперше, ми будемо намагатися подарувати гарний настрій в новорічну ніч. І Олександр Миколаївич Лисенко, наш міський голова, і всі ми разом з жителями зустрінемо новий 2018 рік під відкритим небом біля ялинки на Майдані Незалежності. Впродовж новорічно-різдвяних свят і під час шкільних канікул святковий настрій даруватимуть міські заклади культури. Різдвяну історію Дікенса покажуть ще в кінці «Дюймовочку» – театр для дітей та юнацтва. Особливу програму підготував Палац культури «Хімік». У муніципальній галереї оселяться янголи художниці Ані Черненко. А діти пільгових категорій побувають на ялинці міського голови, де отримають солодкі подарунки. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.